На Дніпропетровщині п'ятиповерховий будинок луснув по швах. У Кам'янському один з чотирьох під'їздів від'єднався від інших майже на 20 сантиметрів. Перед будинком розверзлася земля, піднявся асфальт. Але мешканців заспокоюють. Катастрофи немає. Родина Гнезділу двох малих дітей вже відправила у село до бабусі. Самі поспіхом вивозять речі з квартири на п'ятому поверсі. Бояться будь-якої миті опинитися під завалами. З дітьми жити не в цих условіях. Хто-то жив би, якщо хто-то жив би в таких условіях, лично не жив би своїми дітьми. Їхні сусіди, мешканці 20 квартир, попри мінусову температуру, переселились на вулицю просто неба. Рухатися цей п'ятиповерховий будинок почав раптово, кілька днів тому. Суботнім ранком його мешканці помітили, крайній під'їзд від інших відійшов на 15 сантиметрів. Щоранку майстер місцевого ЖЕКу перевіряє розмір тріщини і щоранку фіксує її збільшення. Ось сьогодні на пол сантиметра. За сутки. Вчора? І вчора. Дім справді розвалюється на очах, визнав голова Придніпровської сільради Олександр Прокопенко. Хоча видимих причин і не видно. Версія починає від, звісно, рухання землі там. Дальше. Вторая версия, опять же, специалистами Кривбас проекта о можливості підняття ґрунтових вод. Вже аварійну споруду обстежила і спеціальна комісія. І констатувала, ситуація не критична. Тож іще подумають, говорить Ігор Романюк, а потім вирішать, як діяти. Стояння не сильно критичне, скажімо так. Находитися в цьому домі ще можна. Ближайші сутки буде прийнято рішення, а причинах возникновения этой ситуации, и потом уже будем решать вопросы или отселения жильцов дома, или проведения каких-то дополнительных работ. Людей такий підхід обурює. Вообще пугающая ситуация. Та чиновники незворушні. Надати житло обіцяють лише у крайньому випадку, якщо дім таки звалиться. Наталя Гусок, Володимир Штенгилов, інформаційна програма «События», Дніпропетровська область.